В Закарпатській ОВА повідомляють про те, що уряд зробив перший, але дуже важливий крок до реалізації ініціативи президента Володимира Зеленського – програми доступної іпотеки для українських родин. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Під час засідання 2 серпня уряд затвердив для державної компанії «Укрфінжитло» умови забезпечення доступного іпотечного кредитування. Програма «Доступна іпотека» запрацює з 1 жовтня поточного року для 4 категорій громадян. Перша – це військовослужбовці за контрактом та працівники сектору безпеки та оборони. Друга категорія – це медики, третя – вчителі та педагогічні працівники. Четверта категорія – науковці, зазначив Денис Шмигаль. Як зауважив прем'єр-міністр, ставка за іпотеки для всіх цих категорій громадян складатиме 3%. Термін іпотеки – до 20 років, мінімальний початковий внесок – 20% від вартості житла. Денис Шмигаль наголосив, що нова масштабна програма іпотеки дозволить активізувати нове будівництво та суттєво сприятиме відновленню економіки. Наша мета – аби кожен військовий, рятувальник, вчитель та лікар мали власне житло.